Ось і підійшли до кінця наші курси з медіаграмотності від програми «Розумію». Ми навіть отримали сертифікати, а це про щось то говорить. Тож, ми вирішили розпитати наших однокласників, чого вони навчилися за цей час. Ну що, поїхали! Завдяки програмі медіаграмотності ми дізналися про правила безпечного користування соціальними мережами. Під час воркшопів у Ольги Леонідівни ми навчилися відрізняти лідерів думок від інфлюенсерів. Я дізналася одну просту річ – не вірте всім інфлюенсерам та майте особисту думку. Раніше мною було так легко маніпулювати, але завдяки моєму вчителю Ользі Леонідівні і програмі «Розумію 2021» я більше не піддаюсь маніпуляціям. Під час програми «Розумію» я зрозумів, що всі ці реклами «Купи жінці чоботи» та ще на шубу вистачить – це все клікбейти. Завдяки цієї програми я більше не ведусь на їх. І це все завдяки нашому гарному вчителю Ользі Говорлець. Завдяки цій програмі ми стали медіаграмотні. Розумію! Ha ha ha!